Шість місяців війни в Україні. Засідання Радбезу ООН присвятили півріччю повномасштабного вторгнення РФ до нашої країни. Обговорили гуманітарну кризу, ситуацію на ЗАЕС, постійну брехню Росії на зустрічах. Перед присутніми в режимі онлайн виступив наш президент Володимир Зеленський. Однак представник країни-агресорки намагався цьому завадити. Якщо ми, члени Ради безпеки, сидимо тут у залі, то й усі інші держави та їхні представники повинні бути присутні тут. Однак не вдалося росіянину завадити виступу гаранта. Оконфузився, бо проти онлайн-присутності Зеленського в залі проголосував лише він. У свою чергу глава нашої держави розповів про звірства окупантів в Україні, вбивство мирного населення та закликав присутніх притягнути за це РФ до відповідальності. Росія має бути притягнута до відповідальності за злочини агресії проти України. Відповідна резолюція буде внесена на розгляд 77-ї сесії Генеральної асамблеї ООН, щоб відчуття справедливості знову повернулось до міжнародних відносин. Ми всі маємо підтвердити і змусити Росію визнати, що непорушність кордонів і мир є безумовними цінностями для усіх народів. А Небензя знову взявся за своє, нахабно брехати. Заявив, начебто це ми, тільки вдумайтеся, вбиваємо своїх же людей, обстрілюємо міста та Запорізьку АЕС. Звинуватив наших військових у розкиданні мін пелюсток на окупованих самою ж Росією територіях. Та жодному його слову ніхто не вірить, окрім самих росіян, які живуть в паралельній реальності. Росія відверто бреше та порушує міжнародне законодавство і хартію, вбиває українських цивільних і руйнує інфраструктуру. Шість місяців руйнувань, шість місяців ударів ракетами і втрачених життів. Кенія виступає за мирні перемовини. Її представник вважає, що завершити війну можна лише за столом переговорів. Якщо війна в Україні не припиниться через діалог та перемовини, це буде конфліктом, який в майбутньому історики назвуть Третьою світовою війною. Генсек ООН Антоніу Гутереш вкотре наголосив на важливості допущення комісії МАГАТЕ до Запорізької АЕС. А Небензя заявив, що вони готові на цей крок. Та, звісно, на своїх умовах. Юлія Васильєва, новини, 33-й канал.